Одноразова практика, інколи однієї ракети достатньо, щоб розвернути колону. Позиції буквально бігли, да, через цей гул. Я добігла до свого операторського крісла, чемоданчика. Включаю і бачу вже на екрані танки. Вони якраз виїхали на рубіж мого посуну. Прицілилася, перший танк підбила. Цікаво, що ракета летіла доволі довго, танк побачив, мабуть, вихід ракети, і навіть встиг розвернутися, і тому я дуже вдало попало, йому прямо попало на бака, і зігнував БК. І танк улетів з дороги, він улетів реально, він зараз валяється десь там в кюветі. Після цього по нас був відкритий вогонь, але недовго, знову таки, весь цей момент техніка розверталася і тікала. Тобто одного підбитого танку було досить, щоб атака захлинулася, колона розвернулася і втекла.